Відшукали Мальдіви, побували на сафарі та випробували сільський туризм. І все це на Дніпропетровщині. Ми проїхалися від Петриківського району до Вільногірська та довели, відпочити вдома можна не гірше, ніж на іноземних курортах. Людмила Литвиненко зібрала для вас туристичні перлини і готова ділитися враженнями. Вода кольору бірюзи та білосніжний пісок. Наші Мальдіви ми розшукали усього за 100 кілометрів від Дніпра. На штучному кар'єрі поблизу Вільногірська. Відразу полюємо на найкращі кадри. Пейзаж просто райський. Фотографії зіпсувати може хіба вітер. Раніше тут видобували титаново-цирконієві руди. Штучний котлован заповнила вода із підземних джерел, а білий пісок – це лише відпрацьований матеріал. Через це подейкують про радіацію. Щоб перевірити, чи тут безпечно, спеціально взяли із собою дозиметр. Як бачимо, радіаційний фон у нормі. На неофіційному пляжі купаються, засмагають, займаються віндсерфінгом. Відпочивальників багато, навіть у будні. Супер! Взагалі просто емоції, масу, кар'єр чистіший, пісок білий. Ну, зараз таке час, що потрібно вибирати якісь цікаві місця в Україні. Понравилась чистота, що люди ще не встигли загадити, скажімо так, місце відпочинку. Після так званого водного курорту поринаємо у світ диких тварин. Зоопарк, де мешкають хижаки, розшукали у селі Хащеве за 40 кілометрів від Дніпра. Тут є леви, тигри та рисі, а ще ведмежата – найвибагливіші вихованці. Машенька, Маша, іди до бабусі, Маша, Маша, Машенька, Міша, Машенька. Побачити тут можна і лосів, оленів, горних козлів, американських бізонів, а ще верблюда. Дорослому відпочинок у компанії тварин обійдеться у 100 гривень. Дітям – удвічі дешевше – 50. Звірі чисті, запаху немає, неприємного, який сопутствує зоопарком звичайно. Все, ну, приємно, цивільно. Ну, він з таких. От тут. Тобі подобається, Ваня? Угу. Дуже подобається, так? Угу. Нравиться. За сільським туризмом вирушаємо до Петриківського району. Усього у 60 кілометрах від Дніпра розташований відомий на всю область козацький хутір Галушківка. Туристам пропонують верхову їзду та стрільбу з лука. Щоправда, з першого разу виходить не в усіх. О, отлично. Спробувати себе можна і у гончарстві. Ліпимо із червоної глини. Ось такий невеличкий глечик для сметани. Ми зробили всього за 20 хвилин. Тепер його потрібно висушити, запекти та покрити глазур'ю. Старовинні садиби, насичені козацьким духом, а ще музей українського сільського побуту. Поринути в етнографічну романтику коштуватиме від 200 гривень. Окрім того, на хуторі вас добряче нагодують, а ще дадуть можливість насолодитися природою. І усе це на рідній Дніпропетровщині. Відпочинок не гірший, ніж за кордоном. Експерти ще на початку сезону прогнозували, що через карантин, туризм у регіоні та в межах країни буде все популярнішим. Традиционно украинские курорты на Азовском побережье и на Черноморском побережье. Также Карпаты летом пользуются спросом. То, что касается нашего региона Днепр, ближайшая это Кирилловка, Арбатская стрелка, то есть Азовское море. И люди напрямую бронируют. За результатами опитування, яке провело New Image Marketing Group, наприкінці травня більш ніж половина українців, що планували відпустку у 2020 році, проведуть її в Україні. Ще 35% респондентів відпочиватимуть у межах області і лише 17% за кордоном. Людмила Литвиненко, Віталій Правдюк, Андрій Миронюк та Олександр Моренко. Деталі підсумки.